Самогубство у суді. В Запоріжжі підсудний повісився саме перед тим, як йому мали оголосити рішення. Жахлива подія сталася днями в Орджонікідзевському районному суді Запоріжжя. Тут один із підсудних вчинив над собою самогубство. Чоловікові світило багато років ув'язнення, адже йому інкримінували скоєння одразу кількох злочинів – крадіжки та пограбування. Їх мали об'єднати в одне кримінальне провадження. Втім, приговору чоловікові почути так і не судилося, адже перед самим засіданням суду його знайшли мертвим. На початку робочого дня його було доставлено конвойною службою з приміщення слідчого ізолятора до конвойного приміщення нашого суду та поміщено у камеру для тримання обвинувачених. Перед безпосередньо судовим засіданням, коли секретар перевіряв явку учасників процесу, співробітник конвойної служби зайшов до камери, де знаходився цей обвинувачений, і знайшов його у непритомному стані. Йому було одразу викликано швидку допомогу, але по приїзду швидкої було констатовано його смерть. Все ж сталося ось за цими дверима у службовому приміщенні. Як повідомляють запорізькі інтернет-ЗМІ, чоловік покінчив з собою через повішення. За словами ж Анастасії Шалагіної, правоохоронцями одразу були проведені відповідні слідчі дії і вже відкрито кримінальне провадження за статтею «Службова халатність». Справу тримають на контролі і органи прокуратури. Задля покарання винних осіб прокурором прокуратури області була складена вказівка щодо усунення порушень законодавства і направлена до керівництва Нацполіції області. Відповідно до цього документу має проводитись внутрішнє розслідування та винні особи мають бути притягнені до дисциплінарної відповідальності. Тож чому чоловік вирішив покінчити життя самогубством, залишається невідомим. Ймовірно ж, причиною могло стати його відчайдушне небажання сісти за грати.